Україна може прийняти чемпіонат світу з футболу у 2030 році разом із двома іншими європейськими державами. Також спільні заявки подали Аргентина, Уругвай, Парагвай та Чилі, Єгипет, Греція та Саудівська Аравія. На проведення турніру претендує і Марокко. Які шанси в України отримати таку можливість? Розпитаємо у Михайла Прудника, це керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Отже, Михайло, вітаю. Чи є в нас шанси таки прийняти частину матчів Чемпіонату світу з футболу в 2030 році? Україна хоче доєднатися до заявки Іспанії та Португалії. Іспанія та Португалія вже подали свою заявку у червні цього року, поки що її не розглядали. Але от у федераціях футболу Іспанії та Португалії не проти для того, щоб до цієї заявки долучилася і Україна. І фактично завтра федерації футболу цих країн вирішать, чи вони приймають Україну. Але те, що ми чули в уряді Іспанії, ну, в принципі, уряд Іспанії не проти. Ну і передусім зрозуміло, що потрібно були б гарантії безпеки, адже це велике спортивне змагання. Так от у федераціях футболу і взагалі в урядах країн сподіваються, що до 2030 року війна вже остаточно закінчиться, а європейські країни будуть активно допомагати відновлювати Україну. І ось таке от проведення спортивного змагання стане ще більшим поштовхом для проведення, для відновлення України. І таким чином фактично Україна після приєднання до заявки Португалії та Іспанії, ось ця заявка стає одним із фаворитів проведення чемпіонату світу з футболу у 2030 році, тому що ювілейний чемпіонат світу з футболу може буде проведений саме у Європі, бо як ми розуміємо, що інші заявки вони і на інших в інших регіонах і на інших континентах. Ну і в тому, що Україна таки доєднається до цієї спільної заявки, давайте послухаємо представницю уряду Іспанії. На завтра запланована зустріч і прес-конференція, на якій буде розглянуто саме це питання. Можу вас запевнити, уряд Іспанії підтримає включення України в заявку на Піренейський регіон з однієї важливої причини. Тому що це завжди хороша новина – поєднати спорт і мир. Ну і чому саме на європейському континенті? Тому що ми розуміємо, що в 2022 році чемпіонат світу будуть приймати в Катарі, а в 2026-му спільна заявка Сполучених Штатів, Мексики та Канади. Ну і фактично наступним мала бути Європа. Якщо Україна таки під Україну долучить до цієї заявки, то Україна прийматиме кілька групових матчів. Ну і фактично це буде чемпіонат світу, який прийматиме три європейських країни, які розкидані в різних куточках Європи. Ну що ж, моделюємо майбутнє на 2030 рік. Віримо в те, що до того часу не тільки війна буде завершена, але й наше відновлення фактично буде вже надзвичайно швидкими темпами відбуватися. Ну, а кампанія, як на мене, дуже приємна. І Іспанія, і Португалія – країни, які нас підтримують, які є нашими партнерами. Михайло Прудник про великі шанси того, що Україна у 2030 році може бути однією з тих держав, які приймуть чемпіонат світу з футболу.